Благодійний квест в рамках акції «Серце до серця» влаштували у Сумах. За 2 години учасники мали виконати завдання у центрі міста. Шляхами квесту ходила наша Тетяна Юфта. Перша локація – камінь біля входу до парку Кожедуба. Саме до цього каменю ми прийшли, тому що у нас було ось таке завдання. Це важко прочитати, але ми зрозуміли, що це, мабуть, парк або меморіал саме Кожедубу, тому що якщо ось так читати, ось так, то можна зрозуміти, що скоріш за все це саме пам'ятник Кожедубу. Як бачимо, це і цей камінь, і ось цей пам'ятник. Тому у нас зараз відповідь одна із двох. Сумський краєзнавчий музей – це одна із 8 локацій, які мають пройти учасники благодійного квесту. Згадувати всю інформацію, яку позабували або трішки не знали, можливо, навіть так сказати. А багато такої? Багато, що в інтернеті не шукаєте? Ні. Загадка була, 4 партизани тягнуть коня з грязі, і я зрозумів, що це цей пам'ятник. Цю я найпершу знайшов, це я знову до неї повернувся. Але достатньо важкі завдання були. Остання локація – пам'ятник Павлу Харитоненку. Другими до фінішу йде ось ця пара. Харитоненка! Потрібно було знайти 8 QR-кодів, і вони давали, кожен QR-код давав одне слово, в якому були заглавні літери різні, і там було обратний порядок цих букв, і саме це було останнє слово. Треба було знайти всі ці місця і зібрати всі ці 8 відповідно слів, які потім приведуть їх до перемоги. 30 команд всього, а по учасникам, ну, по 2, по 3, в них там 100 сумчан, мабуть, точно вже прийняли участь у цьому квесті. Тетяна Юхта, Андрій Гращенко, новини на ЮА Суми. За гроші, зібрані на акції, планують придбати добовий монітор артеріального тиску та монітор пацієнта для кардіологічного відділення Сумської обласної дитячої лікарні. Минулого року на Сумщині зібрали понад 360 тисяч гривень для дітей з вадами слуху.